Лілійник – багаторічна зимостійка рослина. До порівняно недавнього часу ця квітка асоціювалася лише з невибагливою рослиною з цвітінням цегляного кольору. Але сучасні сорти та гібриди лілійника – це неймовірне розмаїття відтінків, змішаних забарвлень, форм пелюсток. Тому в сучасному ландшафтному дизайні саду ця рослина незамінна. Таке поєднання багатства сортів, простоти догляду і помірної ціни робить лілійник дуже популярною рослиною. На сьогодні у світі існує більше 30 тисяч сортів, а деякі з них квітнуть на Прилуцькій дослідній станції. Початок збору колекції припадає на 2005 рік. На сьогоднішній день колекція містить 168 сортів, в основному зарубіжної, але є і селекція вітчизняна, це Світлани Пікалової сорти. Біолог з Херсона, селекціонер, відома людина. А також власної селекції. Три сорти вже занесені до Державного реєстру сортів рослин України, саме селекції Прилуцької дослідної станції. Лілійники рослини невибагливі. Досить прополок, поливів і зрідка підживлень. Коли рослини розростуться, то їх і прополювати не потрібно. Пишні розетки листя дадуть густу тінь і бур'яни рости майже не будуть. Догляд найпростіший. Зростає без всяких проблем. Головне, щоб не було підтоплення. Ділянки, на якій культура вирощується. До добрив також невимогливо, але для кращого квітування все ж таки ми рекомендуємо застосовувати підживлення. В основному перевага має віддаватися калійно-фосфорним добривам із невеликою часткою азоту, десь відсотків до 12-15. Перевага на калій. От. По шкідниках практично не уражується тріпс, уражує квітку, але не до такого ступеню, щоб вона відмирала. Культура все одно квітує. Останнім часом деякі листові плямистості помічені, але ж знов таки, це не, скажімо, на рослину не впливає до такого ступеню, щоб вона загинула. Тобто культура в догляді надзвичайно проста, багаторічна, можна посадити і багато років навіть вирощувати її на одному місці. Найбільша кількість сортів лілійника на дослідній станції та, яку селекціонери вивели власноруч. Це світанок над Удаєм та Шико. Це перші сорти, які були створені і зареєстровані на нашій станції. Цвітіння лілійників припадає на кінець червня, початок серпня. Терміни цвітіння залежать від сорту. Серед сучасних лілійників переважають повторно квітучі. Кожна квітка у цієї культури, хімерокаліс чи лілійник, вона квітне одну добу. Але за рахунок того, що сам квітконос має дуже багато генеративних утворень, то і виходить так, що сорт розтягнутий в квітуванні, і інколи це квітування розтягується до місяця. Одразу, як на станції з'явились лілійники, науковці почали схрещувати сорти. Тож і сьогодні успішно продовжують вирощувати гібридні види. По-перше, проводиться гібридизація. Наскільки можна зробити, то наскільки встигає селекціонер провести ці роботи, зазвичай десь виходимо на 3 тисячі і більше гібридних насінин. Із них вирощуються гібридні сіянці. Буквально ми проводимо розсадним способом цю роботу. Все ж таки так скорочується селекційна робота на рік. Якщо агрофонд створювався правильно, то через рік гібридні сіянці вступають у фазу цвітіння, набувають генеративної зрілості, квітують. І на цьому етапі проводиться добір гібридних сіянців. Якщо глибше заходити в цю селекційну роботу, то, мабуть, хто хоч якось пов'язаний, знає, що основна маса – це селекційний брак, бо селекціонер зазвичай вишукує найкраще, як за формою квітки, так за оригінальністю і новизною забарвлення. А також ще є селекційні етапи, коли проводиться добір
розсаджуються гібридні сіянці, і ще протягом деякого часу років ще вивчаються вже клони рослини оригінальної. Як ці клони себе ведуть, наскільки вони стабільні, відмінні від інших і так далі. Ну і також ще вивчається стійкість, знову ж таки, проти шкідників, хвороб, ну і так далі. До Державного реєстру сортів рослин України занесено вже 3 сорти лілійника, виведених саме науковцями Прилуцької дослідної станції. Селекціонери продовжують роботу в цьому напрямку. Зараз іще проходить Оріон, по-моєму, ще державне сортове випробування. Ну, коротше говоря, на етапах реєстрації сорту. А так селекційного матеріалу зазвичай немало виходить, бо в селекції використовуються деякі прийоми, там пов'язані з близькоспорідненими схрещуваннями, там і сіянці, отримані від таких комбінацій, використовуються в подальшій гібридизації. Ну, загалом є там деякі прийоми. От, і ще селекціонер же сам дивиться, ну, бачить якусь модель, хоча природа вона своє ще творить. Ну, загалом, от, буквально вчора Вікторія Григорівна, селекціонер саме цієї культури, провела добір з 17 гібридних сіянців. Це буквально, ну, чому така результативність? Бо масове квітування. Є що вибирати. От, і це певний пік, бо десь зараз квітують середньоквіткові, ну, термін квітування середньоквіткових, а далі ще пізньоквіткові, і там ще буде. Ну, так загалом десь, ну, гібридів до 50 на рік буде виділено. Ну, це не значить, що вони стануть сортами, бо на етапах селекції ще проводиться бракування раніше виділених гібридів. Ну і до сорта доходить найкраще. Прилуцька дослідна станція є оазисом цієї чарівної квітки. Та, як говорить Геннадій Мамченко, незвичайні сорти лілійника квітують чи не у кожного прилуцького любителя квітів. У нас же основний споживач, то це приватний сектор. Дуже багато людей, прилучан, цікавляться. А раніше, коли в нас з'явилась колекція, взагалі тут дуже багато покупців було. Так що ось вам явний приклад. Якщо ви бачите лілійник непростої такої форми з помаранчевим забарвленням, а якийсь сучасний, чи як можна виразитись, то скоріше за все з великою ймовірністю або придбаний у нас, ну або придбаний в тих людей, які колись також у нас придбали.